Світло бути. Перехід між вулицею Чорноземною та провулком Рубіжним за місяць буде вночі освітленим. Тут вже змонтували стовпи, протягли електромережу та почепили ліхтарі. Комунальники почали працювати на початку лютого. Обіцяють, до кінця місяця люди вже йтимуть освітленою дорогою. Прохід між вулицею Чорноземною та провулком Рубіжним. Поряд балка, кущі. Вночі тут ходити моторошно та небезпечно, кажуть місцеві. Вночі темно, ну стрьомно проходити треба. Та не знаю, побаюсь. Ну, п'яний якийсь вискочить, неожиданно. Дмитро щодня повертається з роботи додому цією дорогою. Неодноразово чув від колег, що на людей тут інколи чатують злочинці. Ще за радянських часів на вулиці Чорноземній і на провулку Рубіжному світло провели, а про перехід між ними забули. Тож люди зазвичай оминають цю ділянку дороги або ж... З фонариком ходимо. Та наприкінці 2021-го очільник Дніпра Борис Філатов, звітуючи про зроблене за рік, пообіцяв, світло між Чорноземною та Рубіжним буде. Місцевим чекати довго не довелося, роботи вже тривають. Двадцять хвилин на висоті, одна-дві внизу. У Руслана та його колеги така трудофізкультура починається о 8:00 і закінчується пізно ввечері. Загалом мають змонтувати 20 світильників. Як часто так приходиться вверх-вниз, вверх-вниз? Та дуже часто. Цілий день так? Цілий день так, так. Робота у хлопців небезпечна, висота від люльки до землі чимала. Поначалу було страшно, а потім нормально, воно привикається. А чого страшно? Ну, поначалу. Я тільки прийшов. Такого не знаєш? Ну, високо. Аби роботи проходили безпечно, з хлопцями в команді – майстер. Вважається, десь вище 3 метрів вже зона повищеної опасності. Тобто, ну, робота на висоті. Соблюдати, звісно, треба правила техніки безпечності. Для цього проходимо інструктаж. Електромонтери обіцяють, до кінця лютого дорогу між вулицею Чорноземною та провулком Рубіжним повністю освітлять. На даному участку планується встановити 20 опор, 20 кронштейнів, 20 світильників і приблизно 700 метрів самонесущого проводу. Якщо на вашій вулиці теж темно вночі, комунальники радять звертатись із заявою до міськсвітла або телефонувати на гарячу лінію міськради. Олександр Тушенко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».